пролунав перший вибух, встигли, вибігли в коридор, потім другий, і вже в нас тут все посипалося, зруйноване. Вночі, в момент вибухів, Олена з лежачою мамою та дочкою перебувала в своїй квартирі. Після першого потужного удару в кімнаті, де спала донька жінки, повилітали вікна та балконі рами. Була дитина, да, бачила, як таке зарево, вибух, посипалися вікна, віконні, ну, балконні рами, вибігли в коридор, потім вже все зруйнувалось далі після другого вибуху. Пошкодження, балконні рами, вікна, меблі, ну, техніка, ну, отак. Стіни, наче, то цілі. Дуже сильно кричала, хоча вона і доросла дитина, але вона в іншому місті мешкає. Вчора приїхала до нас, до батьків, гості, так сказати, і оце застало такий жах. Російська ракета влучила в 10-поверховий будинок. В одній з квартир спав Геннадій, його жінка була на кухні. Я, в принципі, вже ліг как бы спать, а жена ще на кухні там работала, займалась, посуду помила, потім села, і самое главное, що у нас стол стоїть возле окна, вона села возле окна і, як обычно, в Instagram сиділа. І коли це все бахнуло, перші два хлопка були сильні, я даже не, ну, слышал, що стріляють, ну, вже как бы привык. Ну, третій стрельнув, коли хлопок, у мене, спасибо, у мене в залі задержало одеяло, которое я прикрепил на окно. Оно задержало стекло. А в кухне разбилось стекло, и у моей Алены ни одного осколочка нет нигде, а вокруг все в стеклах. Близько четвертої ночі рятувальники деблокували з-під завалів жінку. Її затиснуло будівельними конструкціями. Всі пострадавші люди були деблоковані і доставлені до швидкої медичної допомоги. Жіночку деблокували ще о 3-й годині ночі. Дістали, вона дійсно родилася в сорочці, бо була провалена плитою. Наші хлопці деблокували її, підняли плиту і достали її вже на ношах і доставили до швидкої медичної допомоги. Один під'їзд будинку в Миколаєві, в який влучила ракета, є аварійним, повідомив мер міста. У ньому пошкоджені будівельні конструкції. Рятувальники розбирають завали на верхніх поверхах, щоб дати людям можливість зайти і забрати свої речі. Вибух пройшов у 1-й годині ночі. Відразу працювала наша 48-ма чоловік особового складу та 12 одиниць техніки. Наразі працює 4 одиниці техніки та 20 чоловік особового складу. Деблокуємо, розбираємо будівельні конструкції, ті, що мають несуть загрозу життю людей, для того, щоб можна було підійти до будівлі або забрати свої особисті речі. Російські війська вкотре поцілили у житловий район міста. Внаслідок обстрілів багатоповерхівки 8 людей отримали поранення, повідомили у Миколаївській обласній військовій адміністрації. Було нанесено удари як дронами камікадзе іранського виробництва, так і, скоріш за все, ракетами протиповітряної системи С-300. Це взагалі спальний район, один з найбільших спальних районів нашого міста. Тут є виключно цивільна інфраструктура, і тут не було ніколи військової, тому що цей район будувався саме як повністю житловий район. Одна з ракет влучила в землю, друга ракета, на жаль, влучила у дах багатоповерхівки. Окрім будинку, куди влучила ракета, постраждало ще 6 багатоповерхівок. У них вибиті вікна, понівечені балкони. У дворах пошкоджені понад 20 автомобілів. 5 із них згоріли вщент, зазначив мер Олександр Сінкевич. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.